Потрібно вибрати якісне добриво. Але з чого почати? На що звернути увагу? Ви знайшли продавця добрива, який вам підходить. Але як зрозуміти, чи є він надійним і продає якісний товар? Перед прийняттям рішення про купівлю мінеральних добрив, пошукайте інформацію в мережі інтернет про продавця та про товар. Якщо відгуки та інформація позитивні, то попросіть постачальника надати вам сертифікат якості та висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи на товар. На документах перевірте дату їх видачі, термін їх дії та наявність захисних елементів. Запитайте у продавця про місце та умови зберігання мінеральних добрив. Ідеальним місцем для цього є критий склад. Поцікавтеся способом доставки добрив. Добросовісний постачальник привезе їх самостійно до вашого господарства. Ретельно огляньте вантаж – мішки чи беги з міндобривом. Вони повинні бути однаковими та цілими. Маркування на них має бути чітким. Зверніть увагу на наявність та цілісність заводських пломб на бегах. Відкрийте мішок чи бег і подивіться на його вміст. В них має бути тільки добриво, без сміття чи сторонніх предметів. Воно не повинно містити грудок, має бути сухе та однорідно забарвлене. Попросіть вашого постачальника, щоб він надіслав вам зразок добрива для дослідження в лабораторних умовах. Надіємося, що ці поради допоможуть вам вибрати якісні добрива та отримати гарні врожаї.